До нас доєднується правозахисник Євген Захаров. Вітаю, пана Євгене. Чуєте нас? Чую. Пане Євгене, хотілося б з вами поговорити про ситуацію із насильницьким вивезенням людей до Російської Федерації. Сьогодні була озвучена цифра, яка просто вражаюча. Понад 400 тисяч українців в різний спосіб, в різні часи були вивезені в Російську Федерацію. І зараз продовжується оця насильницька евакуація навіть з Маріуполя. Президент сказав, що близько 2000 дітей вже вивезено, і ніхто не знає долю цих дітей, що з ними, де вони, в яких умовах вони перебувають. Скажіть, будь ласка, взагалі, як оцінювати такі дії Росії? Наскільки вони є адекватними? Наскільки це взагалі можна підводити якісь законні підстави, те, що вони роблять? Чи взагалі немає ніяких законних підстав до дій російських окупантів? Звичайно, ніяких законних підстав тут немає. Це дії злочинні, і ці дії складають склад злочину, який визначається Римським статутом Міжнародного кримінального суду як воєнний злочин. Це примусове переміщення цивільних осіб. Цього не має бути ні за яких умов у цивілізованому суспільстві. Але тим не менше Росія так діяла в 2014 році в Криму, і вона так діє зараз. І ми ці речі документуємо, ці злочини, хоч це дуже важко для Маріуполя, там дуже важко отримати інформацію, тим не менше сподіваюся, що ми зможемо розшукати достатньо інформації, щоб адекватно цей злочин кваліфікувати, довести і представити і в національні суди, і в міжнародні суди. А чи вдасться через міжнародні суди цих людей якось повернути додому? Тому що журналісти пишуть про створення фільтраційних таборів, куди українців засилають, зокрема з Маріуполя, а потім їх силоміць відвозять в Росію, навіть деякого вже засилають на Сахалін, чи пропонують їм виїхати на Сахалін і там оселитися? Поки що, насправді, нічого зрозумілого і такого, що було б точно підтверджено, немає. Є купа різної інформації. Я намагаюся за цим слідкувати, отримувати інформацію з різних джерел. І, можна сказати таке, що вивезли в Ростовську область, звідси доставили в Тулу. В Тулі справді є ці табори фільтраційні, але абсолютно не зрозуміло, що буде робити Російська Федерація, скажімо, з тими вивезеними людьми, яких вони вважають проукраїнськими, наприклад. Що вони можуть з ними зробити, взагалі кажучи? З другого боку, є інформація від людей, яких вивезли, які намагаються виїхати з Росії всіма шляхами, і вони шукають можливості для того, щоб виїхати. Нема певності, що їм будуть в цьому перешкоджати. Якщо в них є можливості, є, скажімо, з собою зарубіжні паспорти відкриті, вони можуть, якщо є кошти, взяти, полетіти в Єреван, звідти там в Грузію, скажімо, чи в Турцію, а потім повернутися в Україну якимось таким шляхом кружним. Ну, коротше кажучи, поки що я би сказав, що нічого точно немає зрозумілого. Справді була інформація, що пропонують переїжджати вглиб Росії цим людям, але це все, ну, виглядає поки що дуже дивно, поки що такого достеменно підтверджених фактів я не маю. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, а в Росії хтось із правозахисників ще залишився, хто би, наприклад, міг допомогти? Так. Вони цікавляться цими питаннями, звичайно, і я з ними на контакті, і я сподіваюся, що зокрема, через них можна буде отримати достовірну інформацію. Ну, поки що її немає, навіть в Росії. Скажіть, будь ласка, ще цікавить дуже багатьох, і нас, зокрема, цікавить людей примусова мобілізація в Криму. Особливо зараз почалася вона в середовищі кримських татар, які традиційно є проукраїнськими. Ну, це так само воєнний злочин за Римським статутом. Немає права держава-окупант, а Росія є саме держава-окупантом, яка
окупувала і Крим, і інші території України зараз, там, де вона їх тримає під своїм контролем, вона не має права мобілізувати і долучати до воєнних дій громадян тої країни, яку вони окупують. Це воєнний злочин. Що стосується кримських татар, то ситуація складніша, оскільки ну, ми знаємо добре, що в Криму примушували всіх взяти російське громадянство. Ну і тепер, взагалі кажучи, якщо вони російські громадяни, мають російські паспорти, то їх, взагалі кажучи, їх можуть мобілізувати до армії там, і так далі. Це вкрай неприємна ситуація, як вона буде вирішуватися, будемо дивитися. А скажіть, будь ласка, з точки зору, наприклад, правової, якщо кримський... Вардло, вибачте, я скажу, це склад воєнного злочину. Скажіть, будь ласка, з точки зору правової, якщо кримські татари, приміром, з російським громадянством, їх силоміць забрали до армії і відправили воювати в Україну, і вони тут одразу, наприклад, здаються, не вчиняючи ніяких військових злочинів або не маючи бойових сутичок із Збройними силами, одразу здаються. Чи підпадають вони тоді під дію кримінального законодавства українського, чи ні? Ні. Ні, вони не будуть підпадати під дію українського кримінального законодавства, оскільки, ну, взагалі, тут слід почати з того, що українська держава поставилася з розумінням до цієї ситуації, коли в Криму примушували взяти російський паспорт. Треба було або брати паспорт російський, щоб можна було там жити і працювати, і, ну, і жити так, щоб отримувати доступ до медицини там, і здійснення інших прав. Або треба було виїжджати, і як ми пам'ятаємо добре, це все було дуже важко. Багато хто виїхав, але багато хто був змушений залишатися. І тому, оскільки ставлення української держави до людей, які в Криму були змушені отримати російське громадянство, відповідно, що це було зроблено під примусом, і ці люди, якщо вони не будуть брати участі у воєнних діях проти українських збройних сил, то вони не підлягають кримінальній відповідальності і їх не будуть переслідувати. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, ви особисто вірите в те, що Росію згідно міжнародного законодавства, згідно там тих самих положень і норм Римського статуту, буде притягнуто до відповідальності на міжнародному рівні, і вона понесе відповідальність? Адже Росія не визнає рішень міжнародних судів на своїй, ну, тобто їхня юрисдикція вища, ніж міжнародні суди. Вони навіть не визнають рішення Міжнародного суду ООН. Ну так, це правда. Вони не визнають рішення Європейського суду. Взагалі Росію вигнали з Ради Європи, як відомо. Але, між іншим, до 16 вересня заяви проти Росії там приймаються. До 16 вересня. Ще протягом 6 місяців з тої дати, як її вигнали. Це правда, але якщо Росія буде переможена, у мене в цьому немає сумнівів, то буде абсолютно інша ситуація. Якщо вона буде переможена, то буде значно більше можливостей притягнути до відповідальності тих, хто давав злочинні накази, незаконні накази, які порушують міжнародне право, міжнародне гуманітарне право, і притягнути їх до відповідальності, в тому числі в Міжнародному кримінальному суді. Я сподіваюся, що так воно і станеться. А військові, наприклад, які виконували бомбардування мирного населення, які були, ну, фактично, яких злочини, яких будуть доведені в судовому порядку, чи може так Україна... Саме. Вони також можуть бути притягнуті до відповідальності, оскільки вони були виконавцями цих злочинних наказів. І від їх рук безпосередньо гинули люди, діти і так далі. І руйнувалися будівлі, як житлові, так і об'єкти інфраструктури. От уявіть собі, ми почали документувати воєнні злочини російських окупантів по Харкову і Харківській області. Тільки за перший місяць війни ми задокументували 562 епізоди воєнних злочинів. Тільки за перший місяць війни, тільки в Харкові і Харківській області. А скільки буде по всій країні? А Маріуполь?
А Маріуполь, ну, Маріуполь, Волноваху взагалі зрівняли з землею. Буча, Ірпінь, Гостомель, Ворзель, Херсон, Миколаїв, Чернігів. У нас вже дуже багато таких місць, де... За які доведеться відповідати? Харків, Київ частково, де можна простежити однакові дії російських окупантів. Коли вони бачать, що в них за один день взяти місто не можна, вони починають пити по цивільному населенню, по цивільних об'єктах. Та тактика, яку вони у Чечні застосовували, і це взагалі російська тактика. В Чечні, в Сирії, там, і, то, і вони її застосовують на Україні. І це просто свідчить про те, що ці дії безперечно злочинні, буде притягнення до відповідальності як тих, хто надавав ці докази, так і тих, хто їх виконував. Дякую, пане Євгене. Спасибі вам за ваші коментарі, за те, що відстежуєте цю ситуацію з насильницьким вивезенням людей у Російську Федерацію. Сподіваємося, що Україні вдасться повернути цих людей додому і що всі повернуться живими і здоровими. З нами був Євген Захаров, відомий правозахисник. Говорили якраз про українців, яких позбавляють можливості виїхати на Україну, а силоміць вивозять до Російської Федерації. Також про можливості покарання Росії в міжнародних судах після того, як вона програє, звісно, війну.